Продовжуючи теж тезу, те, що українська армія виграла першу фазу битви за Бахмут, за місто, те, що ворог відмовився від кількамісячних спроб штурмувати в лоб, дійсно, все одно боєздійснення відбувається, тобто оборонці самого міста, які тримають оборону, ну, справжні герої в цих погодних умовах відбивають численні атаки, але це більше як відволікаючі маневри, тому що основні удари ворога – це на північ від Бахмутського напрямку і на південь від Бахмутського напрямку, дійсно пробують прийти до трас, пробують клинями заглибитися, ворожі комунікації дуже сильно розтягуються, несуть величезні втрати. Те, що ми помічаємо, ну ця от приватна кампанія повара Путіна майже вщент знищена, тобто 80% не те, щоб втрат, тобто втрати у них насправді набагато більше, ніж навіть офіційно озвучені. Це 80% не вистачає їм добрати до повної штатної чисельності. Тобто це вже означає про те, що стільки не хочуть йти, не хочуть підписувати ці контракти, ці криваві кошти і не вірять, що вони можуть виграти в лотерею життям чи заробити кошти. Насправді всі прекрасно розуміють, що вони за 5 днів згниють в цих окопах або замерзнуть від поранень в цих же самих окопах під Бахмутом. І тому зараз ворог застосовує на швидкоруч відновлені частини, розбиті, які були розбиті під Херсоном, Харковом, Ірпенем тощо. Ми вже чітко розуміємо, що це проти нас зараз свої десантура, яка складається з молодих мобілізованих хлопців, але ну от власне така от ситуація. Так, пане Володимире, дійсно, ми розуміємо, що досить сильно знекровлені вагнерівці, їхні підрозділи, але разом з тим ми знаємо чудово, що є ось цього м'яса, можливо, не так високо підготовленого, але мобілізованого російського м'яса ще досить багато, і, на жаль, вони закидають наші підрозділи от безпосередньо цим своїм гарматним м'ясом. Я хотів вас запитати от з приводу тактики, як вона змінилася, коли ось ці десантники, яких направило російське командування на Бахмутський напрямок, почали уже воювати поруч із вагнерівцями. Як вони зараз воюють, складніше з ними, простіше, чи так само, чи по-іншому, якщо порівнювати з вагнерівцями? Не тими зеками вагнерівцями, а дійсно вагнерівцями, які є такими кадровими, скажімо, умовно, вагнерівцями, які пройшли гарячі точки. Те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо, то зараз повністю відбувається ротація, дуже багато цих сил, які є, ну, скажімо так, зроблені і застосовують тактику просто така, яка написана в підручнику, так як її готували, тобто техніку таким чином. Вони ходять великими групами, пересуваються, стають відносно легкою мішенню для нашої артилерії. Тобто, ну таке враження, що ті сили, які є, вони не підготовлені, тобто вони новички на війні, і ми регулярно знищуємо десятками, от, зокрема, батальйон «Свобода» на нашому напрямку, де стоїть в складі 4-ї бригади Національної гвардії, знищують десятками щодня, і щодня привозять нових і нових. Те, що ми бачимо, вони так само пробували використовувати квадрокоптери, але ми вираховуємо їхніх пілотів, тому вони були відігнані від першої лінії, скажімо так, тому ну, застосування квадрокоптерів і безпілотників росіянами є не настільки поширеними, тому от, власне, ну, є дуже велика небезпека, тому що вони продовжують давити кількістю. В таких умовах у нас задача вигравати технологіями, вигравати динамікою, високоточним враженням. І повірте, ці, ну, те, що ми бачимо утворення на карті, вони будуть так чи інакше зрізані. І відбудеться контрнаступ, як тільки видихнуться. Приватна кампанія Вагнера видихлась вже, і замінили швидкоруч відновлені частини. Попереду, насправді, дуже складні часи, тому що ворог дійсно буде пробувати робити весняний наступ або зимовий наступ повномасштабний ще один, тобто кинути ще тисячі, сотні тисяч живого м'яса, але у нас немає вибору, це наша задача оборонити нашу державу, тому хотів би закликати кожного готуватися. Дуже перепрошую, але насправді ситуація дуже напружена.